Добрий день! Волиньпост продовжує рубрику «Голос Луцька», у якій ми дізнаємося думку лучан стосовно основних соціально-політичних проблем. І сьогодні дізнаємося, що вони думають про сморід у нашому місті та що для цього повинна зробити влада. Анна, ви одна з учасниць протесту проти смороду в Луцьку. Що вас змусило туди вийти? Я так зрозумів, що вже аж занадто смерділо. Так, дивіться. Ми з дитиною вже 10 днів були на лікарняному, і просто в день, коли ми майже вже були здорові, і можна було б вийти подихати свіжим повітрям, тобто вже прийшов процес температури, лежання вдома, і, в принципі, погода дозволяла вийти на вулицю, не дозволило мені вийти на вулицю вже, певно, в сотий раз той запах, який розповсюджувався нашим районом. Це змусило мене, якщо я не можу дихати, вибачте, в себе біля хати, то я буду дихати біля міської ради. І там багато хто в коментарях, до речі, це скажу, що говорив, що дитину заставила дихати вихлопними газами. Ми подихали там 2 години. Але, вибачте, оцим смородом я не готова дихати ціле літо і наступні роки. Було і минулого літа, і позаминулого літа був запах, але він був не наскільки ядучий, не наскільки, вибачте мені, неможливий, не наскільки такий, що він просто через вікна закриті заходить в хату. На мою думку, цей запах є тому, що є свавілля влади. Вони не виконують своїх обіцянок. Тим самим головний начальник екології. Він казав, що це нічого нема страшного. Як це немає нічого страшного, коли люди дихають нечистим повітрям, коли такі запахи, що нема відкрити вікно просто, а в хаті жарко, душно. І як відкрити вікно, коли такий запах? А діти маленькі, вони також хворіють, бо ж це різні такі грязні нечистоти, запахи виходять всякі різні. Да. А ще скажіть, що, на вашу думку, в такому випадку повинна зробити влада, щоб вирішити цю проблему? Прибрати це сміття, чи якось утилізувати, чи засипати, а не продовжувати туди возити те все і зливати. Як воно нічого не змінюється. Все покривається грошима і все. Мені видно, що я хворію. Тож, скільки там доволі тривалий період, такі хрипи, першіння в горлі. І на такі симптоми жалуються не тільки я, тут населення. Всі, от ми, якщо в будній день прийдіть до лікаря і подивіться, скільки там сидить людей. Там сидить велика черга. Я стояла в черзі 2 години. Раніше такого на нашому районі такого ніколи не було. Приходиш 3-4 людини, все, дуже багато людей зараз хворіють. І всі такі кашель, алергія, дуже багато людей з дітьми. Посілок. Гіркополонка, вони підв'язані з каналізацією в ті відстійники, і вони стабільно туди скидаються. Ну, ви знаєте, що таке відстійник, що таке каналізація. Це, звичайно, запах несприємних. Це зовсім несприємних запах. Так само, я розумію, владу, вона не може зразу від'єднати ту каналізацію всього посілка. Їй треба робити колектор і скидати в ті загальноміські очисні споруди, які набагато пристосованіші, чим... Взагалі тут парадокс виходить, а чому скидають сюди в ці фільтраційні поля, коли таке якби і не можна по ГОСТам? А чому допустили то, що років скільки? 60 назад? Ну не 60, 59-й, 60-й рік. Це ж воно під'єдналася вся каналізація зі всіх цих споруд і вся пішла ж туди. Ну це ж не можна було так робити. А що зараз робити? Треба міській владі так само продумати, винайти кошти з бюджету, не з бюджету, щоб то не було такого парадоксу, як тут перепинили дороги, тут смердить, значить. Я навіть не можу сказати, що повинна зробити влада. Моя думка – закрити спиртзавод. Через те, що поки не було спиртзаводу, такої насморду не було. Пахло жомом, пахло мелісом, пахло чим хочеш. Ну, зараз кажуть, що це м'ясний комбінат. Добре, я згідна, може щось із м'ясного комбінату якесь, що туди йде якісь відходи. Але ж м'ясний комбінат не відкрився півроку тому і 3 місяці тому. Це появилось буквально
недавно. Поки як відкрився спиртзавод, тоді появилася ця сморід та кіса. Сьогодні знову був сморід в 4:20 ранку. З неділі на понеділок без 10:02 був сморід страшний. Я не знаю. Моя думка, просто це все йде від спиртзавода і не знаю, чи влада що зробить тому, щоб закрити цей спиртзавод, чи ні. Хоча б зробити те, щоб нам не воняло. Все. Наші діти, це все, вони ж це все цим всім дихають. Коли дитина в рік і 9 місяців просинається і кричить «мама, кака, фу», то вибачте мене. От скажіть, як часто в вашому районі, я так розумію, ви на ГПЗ живете, так? Так. Як от часто у вас такий неприємний запах? Часто і густо. А як, він більше зранку чи там на вечір? І буває і на вечір, буває і зранку. А як ви думаєте, що повинна влада зробити, щоб забрати цю проблему? Ну, мабуть, якісь очистительні, особливо на цукровому. Вот. Потім там є этот самый, какое-то болото, в болото сливають туди все, і все це змішається, і така вонь стоїть, що страшно просто. А я недалеко живу там, і ви знаєте, вікна відкривати вже невозможно. Потрібна влада, щоб контролювала цей процес, що там такий нестерпний запах стоїть, що цей. Просто як їду до мами по цій дорозі, то там неможливо дихати, як один азотом такий маєш чути сильно, такий нестерпний запах. Ну, зробити якусь модернізацію, якусь фільтри якісь поставити, наприклад. Моя, так, моя думка така. Цукровозаводу, це так іде? Я не знаю, це мабуть, десь невідомо. Ну, і кажуть, що цей, там цукровий цукор, так? А зараз, мабуть, і спирт там виробляють на цьому заводі, така моя інформація така поступила. І то, можливо, з цим пов'язане, що це, і там відходи якісь йдуть з пшениці, і бродіння таке. Розкажіть, от як часто ви взагалі відчуваєте той неприємний запах? Господи. Боже, дуже кожен вечір. Кожен вечір, а часом навіть буває зранку. А вночі то не можна двері відкрити на балкон. Це все. Навіть було таке, що часом, якщо ще в когось пластикові вікна, що наглухо закриваються, то ще не дуже чути. А от в мене ще звичайні дерев'яні вікна, то буває спати не можна. Малі діти в хаті, зранку просипаємося, кашляємо. Ну, в общем, це просто жах. Ми так надіємося, що щось колись воно зміниться. Ми завжди, ми, в принципі, звикші до отих запахів заводських. От. Але ще так не було ніколи. Ну, бачите, багато так, якби люди між собою говорять, що то зв'язано з тим новим заводом. От. Ну, мені здається, що це не тільки в цьому проблема. Того, що коли він тільки запрацював, той завод, були ще інші запахи. От, якби, но воно ще було більш-менш терпімо. Ну, оце, що останній час появився, там щось додавалося ще, хай шукають. Їжджу на гіркополонку, а там дуже біля солдата дуже воняє, там не можна, задихаються люди. Ну і сюди нам доходить. Ви на ГПЗ живете? На ГПЗ живу. Ну я не знаю, що це таке і від чого. Повинні, ну, щось робити цього. А що саме? Можливо, там це пов'язано з якимось заводом, то закрити, чи почистити принаймні там, де це я забруднено? Я думаю, що почистити, бо закрити завод – це легше всього, людям роботи не буде.